Оздоровлення вояків в Україні продовжують впроваджувати програми реабілітації демобілізованих бійців. Тож, на що можуть розраховувати ті, які втратили здоров'я на війні, та як отримати путівку? Дивіться далі. Санаторно-курортне лікування, психологічна реабілітація, програми, що стосуються закупівлі житла та соціально-професійної адаптації. Такі чотири державні програми для оздоровлення вояків нині діють на Прикарпатті. Представник Міністерства у справах ветеранів Володимир Веркалець розповідає, попри карантинні обмеження, програми діючі та профінансовані в повному обсязі. У 2020 році наша область отримала на санаторно-курортне лікування 4 мільйони 650 тисяч гривень, на психологічну реабілітацію 1 мільйон 700 тисяч гривень, соціальну професійну адаптацію отримала 650 тисяч гривень, і в даний час ми очікуємо кошти з державного бюджету для придбання житла по 4 постановах. Мається на увазі осіб з інвалідністю та родин загиблих учасників АТО, осіб з інвалідністю учасників бойових дій на території інших держав, учасників Революції Гідності і учасників бойових дій. Відтак, Володимир Веркалець закликає ветеранів не зволікати, а звертатись в місцеві органи соцзахисту для того, щоб отримати свою путівку. Сума, яку виділили з держбюджету на таку допомогу бійцям, цьогоріч більша, ніж 2019-му. Вона складає на 18 днів майже 12 тисяч гривень і майже 14 тисяч гривень на 21 день. Тому щиро запрошуємо всіх учасників бойових дій оздоровитися. І ми в даний час будемо протягом серпня місяця проводити моніторинг даної ситуації для того, щоб, якщо ми будемо бачити, що ми є загроза того, що ми не використаємо бюджетні кошти, ми будемо просити Міністерство у справах ветеранів, щоб вони перекидали на інші програми, а саме на закупівлю житла. Єдина проблема, яка виникає зараз, це те, що бійці хочуть оздоровлюватися разом зі своїми сім'ями, а такої можливості держпосадовці не надали. Міністерстві у справах ветеранів вважають, що реабілітація рідних є такою ж потрібною, як і оздоровлення учасників бойових дій. Дружини і діти, які залишались тут, вони ж також перенесли певну психологічну травму, очікуючи свого чоловіка, очікуючи свого батька додому. І вони також, є можливість для них, треба надати ці послуги. Тому ми щиро віримо в те, що до нас дослухаються, адже це не тільки наша Івано-Франківська, як я повторюю, що всі територіальні управління зі всієї України написали даного листа, бо ця проблема існує не тільки в нашій Івано-Франківській області, а хочеться, щоб вони оздоровлялися спільно. 8012 учасників бойових дій, інвалідів внаслідок війни та родичів загиблих зараз на обліку в Івано-Франківській області. Оздоровитись за державний кошт мають нагоду більше 600 із них.